Усім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже цікавий пристрій, який зараз набирає популярність, там огляди, купа захоплених поціновувачів і так далі. Це компанія Eversolo і їх цифроаналоговий перетворювач DAC-Z8. Насправді Eversolo – це нова компанія, але їх батьки – це Zidu. Тобто відомі виробники відеопристроїв, там я деякі з їх плеєрів оглядав. І в них є там, окрім більш бюджетних моделей, в них також є топові модельки, там з 9038 Саброю, підсиленням і всім таким іншим. Тобто в такі вже мультимедіа комбайни. Ну, а потім вони вирішили відокремити також аудіочастину і зробити окремі чисто аудіопристрої. І тому створили компанію Eversolo, тобто зробили Git Checkout B. І ось поговоримо про їх найпопулярніший пристрій. Коштує він 27 400 гривень, ну 27 360 на момент запису, ну щось такого порядку. Посилання на офіційного дистриб'ютора компанію Porta.ua дам в описі. І що ми тут маємо? Тобто тут цифроаналоговий перетворювач, побудований на 9038 Pro, з купою додаткових можливостей. Там є дистанційне керування, є додаток компаньйон, є Bluetooth з підтримкою PTX HD і LDAC, є кольоровий екран для того, щоб всім цим краще керувати. Але в першу чергу, це все ж таки здебільшого цифроаналоговий перетворювач, але таким бонусом в нього докинуло підсилювач для навушників. Він не дуже потужний, там щось типу 300 мВт на високому гейні, або трохи менше, 26 мВт на 300 Ом на тому ж високому гейні, але є ще й низький для внутрішньоканальних моніторів. Тобто така приємна штука із серії, ну вона є і вже добре. Тож давайте про нього говорити, а анекдот дня сьогодні такий. Заходить медсестра до хірурга і каже: в нас сьогодні два легкі випадки, там аварія і виробнича травма, і один дуже важкий. Дружина дізналася, за скільки грошей її чоловік придбав кабель для навушників. Знов таки пропущу розпаковку, але там доволі гарна коробка з чорного картону, потім ще є додаткова транспортна коробка зі звичайного картону. В внутрішній коробці вона там гарненька, з приємною поліграфією, всім таким іншим. Там багато вставок з цього пінистого матеріалу, який все це тримає. Ви отримаєте пульт дистанційного керування, шнур живлення, також доволі непоганий USB шнурочок, Type-B шнурочок. Ось такий чохол, не знаю навіщо. Навряд чи хтось буде зберігати ЦАП в чохлі, але приємно все ж таки мати його з коробки. Ну і безпосередньо сам пристрій. Дизайн строгий, але доволі такий, як потрібно, пафосний. Тобто зроблено все з металу, ось такий паралелепіпед з гострими гранями, кутами, кути взагалі. Там, якщо цим кутом когось прикласти, він більш не питатиме вас, на що ви витрачаєте гроші на аудіотехніку. Звісно, поверхня збирає відбитки пальців просто як шалена. У мене чисті вимиті руки, але тільки його торкаюся і все, тут вже відбитки з'являються і їх не так легко відтерти. Не люблю таке з точки зору необхідності зробити фотографію або відео. Пил на ньому легко побачити, але ж він стильний. Тут у нас логотип компанії, надпис моделі, далі тут екранчик кольоровий. І знов таки навіть можна побачити Bluetooth приймач. Потім в нас головна ручка керування. Це енкодер, він дозволяє керувати меню, а також регулювати гучність. Далі кнопка вмикання-вимикання і вихід на навушники. І ось тут приліпили цю наліпку, незрозуміло навіщо. Ну, Hi-Res він дійсно там підтримує, навіть MQA, DSD і все таке інше. Знизу такі доволі професійні ніжки виглядають теж добре. Ну і позаду в нас тут теж багато всього. Ось вхід для живлення. Ну там насправді вони, як завжди, використали топові компоненти, дуже проміркований блок живлення, все таке інше. На офіційному сайті про все це розписано для тих, хто хоче почитати. Додатковий мережевий вимикач, Bluetooth антенна, далі USB порт для апдейтів, далі USB Type-C і Type-B для того, щоб під'єднати його до якогось транспорту. Тобто, як бачите, доволі гарний крок з їх боку. А також коаксіальні та оптичні входи. Кнопка скидання, а також два лінійні виходи. Балансний XLR і звичайний RCA. Тобто, з точки зору дизайну,
функціональність всього такого іншого зроблено, як на мене, дуже добре. Одна з найкрутіших фішок цього ЦАПу, і це насправді дійсно вражає, особливо враховуючи ціну, це те, наскільки тут продуманий інтерфейс. По-перше, яскравий екран, повнокольоровий, з гарно роздільною здатністю, який от при включенні відображає нам ось такий індикатор VU-meter. І також він, пристрій нам показує максимум інформації, просто тут в нас які виходи, який вход, гучність, далі до якого пристрою навіть він підключений. Потім ось такий індикатор зі стрілками, який нам показує рівень сигналу. І також показує, що в нас підключений LDAC 96 кГц. Ну, насправді, про 96 кГц це трошечки неправда, але це питання іншого огляду. Навіть бачите інтерфейс зміни гучності, вони продумали, зробили його дуже приємним. Тобто все класно промальовано і в це вклали ресурс. Так. І, звісно, все це можна тут змінювати різні налаштування, і можна все налаштувати під себе. Там зробити екран менш яскравим, наприклад, або щось таке. Довгий натиск на кнопку в нас дозволяє обрати джерело. Ну, нас зараз цікавить все ще Bluetooth. Коротке натискання в нас тут велике розгалужене меню насправді. Тобто можна обрати вхід, який вам потрібен. Далі вихід. Різні налаштування ЦАПу, фільтри, гейн, полярність порту. Тобто я не буду зараз про все це розповідати, тому що тут є ще й додаток компаньйон, в якому все це можна змінювати. Тож, щоб не повторюватись, там вже буду розповідати. Загальні налаштування, тут можна міняти мову, ось цей VU-meter, обрати різні стилі для нього, налаштувати енергозберігання і ще багато всього іншого. Тобто тут можна довго цим всім керувати і дійсно багато опцій, щоб ви могли у всьому цьому якось підлаштувати під себе. Тобто бачите, у нас вже інший індикатор. Що ще цікаво, це те, що все це також можна змінювати, ну, мабуть, не те, щоб цікаво, але логічно, все це можна змінювати з пульту. Тобто ось такий в нас пульт, тут є, можна потрапити в меню, повернутися з нього, далі обрати джерело, далі, що цікаво, теж ми натискаємо паузу, і він ставить на паузу плеєр на тому, що в нас виступає джерелом. І також за допомогою вліво-вправо ми можемо змінювати треки, є функція mute, зміна гучності, тобто все можна змінювати з пульта. І, тобто, це друга опція, і третю я вам зараз покажу. Ось так виглядає додаток Companion, то знаходиться в Play Store за назвою EverSolo. Тут ми можемо швиденько обрати вхід, далі керувати відтворенням, він дійсно підтримується для багатьох випадків. І також виход можемо обрати один з трьох. І в нас ще є тут просто ціла купа насадок. Можете змінити ось цей індикатор, який він відображає. Тут є декілька стилів. Змінюється буквально на люту. А також можна просто бачити інформацію про трек і поточний рівень гучності. Тобто тут обираєте, що вам більше до вподоби. Далі яскравість екрану, таймер сну, коли дисплей вимикається, чи працює пульт від давнього керування чи ні. Також, що робити, коли нажимаєте ось цю кнопочку Source, перемикати їх один за одним, джерела, або показати список. Далі показувати інформацію про трек з цим стрілочним індикатором, яскравість цієї підсвітки навколо гучності і що робити, коли ви його натискаєте. Показувати налаштування або ж вибір джерела. А інша опція, друга, доступна на довгому натисканні. І також тут у нас ще аудіо налаштування є. Можна тут теж обрати вхід та вихід. Ну, це можна робити на головному екрані. Обрати один з фільтрів, далі гейн для підсилювача для навушників, полярність XLR-порту, скільки у вас кроків в регулюванні гучності, а також гучність при включенні. Тобто тут
в нас ось така шкала в мінус, щоб про всяк випадок себе не оглушити, там виставити десь 25 і цим користуватися. Тож, як бачите, налаштувань тут дуже багато. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук, але тут є одна цікава річ. Я його, звісно, випробовував з різними навушниками, і я його підключав по USB для того, щоб протестувати його повний потенціал. Але в цілому зараз просто не буду тягнути якісь навушники в кадр, і ось в мене M11 під'єднаний по Bluetooth, по LDAC кодеку. До речі, про Bluetooth дуже гарний, гарно він тут працює, і з точки зору якості приймання, і також з точки зору звуку, тобто, ну дійсно, там чутно, як Bluetooth кодек погіршує трохи края діапазону, також трохи зменшує сцену і роздільну здатність, але в цілому я в сценарії просто під'єднати телефон і насолодитися там якимись стрімінгами по Bluetooth буде дуже гарною опцією, тож взагалі варіант, який має право на життя. Але, звісно, найкраще тут це під'єднання по USB. І тут спливає така дуже цікава особливість цього пристрою. Це дуже класний ЦАП, але цей підсилювач для навушників тут, ну, як сказати, не те, щоб він тут на здачу його поклали, але він обмежує цифроаналоговий перетворювач всередині цього пристрою. Ну, тут що говорити, просто тримайте на увазі те, що у випадку зовнішнього підсилювача все буде набагато краще. Але давайте поговоримо саме про ось цей режим, якщо ми під'єднали навушники сюди. Тобто бас іде на добру глибину, нормально контролюється, але, звісно, йому трохи бракує контролю порівняно там з якимись класними підсилювачами. Це відчувається в тому, що трохи втрачаються ось ці дрібні нюанси і аспекти. Але взагалі бас нормально пророблений, звучить реалістично, немає якогось намагання його там сильно підкрасити, то трохи є доданої ваги, але зовсім небагато. Ну і дуже добре він передає текстури, тобто такий нормальний бас для широкого загалу, скажімо так. Так, і в якості прикладу в нас Султани Свінгу від Dire Straits. Окрім феноменальної гітари Нопфлера, тут в нас ще є і приємна ритм-секція, яка дає нам грув. І ось це потребує непоганого відтворення басу. І цей пристрій з цим непогано впорається, але не те, щоб не ідеально, але трошечки помітно, що в нього, що можна зробити це краще, особливо в плані дрібних нюансів, що надають більше реалізму. Середні частоти нейтральні, трохи фокусуються на мікроконтрасті і від себе нічого не додає цей пристрій, тобто такі речі, як там емоції, динаміка, вага будуть залежати виключно від безпосередньо треку. Якщо він дуже гарно прописаний, то все буде без проблем, а якщо там щось бракує, то ці проблеми можуть бути помітні. Уявна сцена доволі гарна за розміром, не супер велика, але й не мала, тобто щось таке середнє, але непогано побудоване і ешелоноване, і тобто є ось це відчуття звуку навкруги. Тож, прикладом в нас для середніх частот буде неймовірна балада Burden від Opeth, і тут просто той випадок, що трек просто настільки, не те, щоб він супер гарно записан, але він дуже добре зведений. Тут в нас неймовірна класна музична частина, вокал, і тому все це звучить заворушуюче, і ти не звертаєш уваги на те, що тут немає там балансу ваги, наприклад. Просто він є в треці, і цей пристрій це передає нормально, тут не виникає якихось жодних питань. І верхні частоти, в них гарна протяжність, нормальна шаруватість, не ідеальна, але нормальна. І тому в цілому тут добрі верхні частоти, не щось видатне, але дійсно непогані. Тобто є повітря, є насичення обертонами, але у порівнянні з чимось більш крутим, трошечки їм бракує все ж додаткової шаруватості і такої от витонченості. Але приклад наведемо і далі ще я поговорю далі про це. Приклад – це Лейла Мартіал, трек, що зветься «Ток». Один з найкращих прикладів жіночого вокалу в моїй медіатеці. Все це насичено обертонами.
І базові обертини відіграються тут добре, але більш протяжні вже, скажімо так, нормально, але не ідеально. Але в цілому відчуття реалізму і емоцій від вокалу тут на гарному рівні. Але у вас є гарна можливість дуже класно бустанути цей пристрій, додавши до нього підсилювач для навушників. І тут він, як ЦАП, нейтральний, технічний, натуральний. І все, будь-яке забарвлення ви можете зробити, підібравши до нього гарний підсилювач для навушників, тобто це буде взагалі топова зв'язка. Вбудований підсилювач доволі непогано працює з внутрішньоканальними навушниками, там без жахливого фонового шуму на низькому гейні, і доволі непогано з повнорозмірними, навіть 350 Omni Fio FT3 він майже розкачав до їх ліміту з точки зору потужності. Але, знов-таки, я б сказав, що в першу чергу це такий пристрій, знаєте, для, як, на виріст. Тобто ви можете купити його собі зараз, і буде гарний звук навіть в навушниках. Тобто, він, скажімо так, з точки зору підсилювача, не дотягує трошки до цього сегменту, до інших конкурентів. Але як ЦАП він дуже класний. Тому, якщо, наприклад, казати про порівняння, то в мене єдине, що є зараз, щоб порівнювати, це Fio K9 Pro. І з ним там історія така. Якщо ви вже хочете один пристрій і все, і на цьому зупинитися, то K9 Pro за рахунок кращого підсилення для навушників буде кращим. Тобто він дасть більше динаміки, кращий контроль, більш тугий зібраний бас, більший контроль над верхніми частотами, кращу шаруватість, більш натуральний звук і так далі. Якщо ж використовувати цей пристрій і Fio у вигляді якогось цифроаналогового перетворювача, то тут результати кращі, більш вишукані верхні частоти, а також більш, як, просто кращий контроль над середніми. Тож, якщо ви там хочете купити спочатку ЦАП, а потім додати до нього якийсь підсилювач для навушників, це, мабуть, найкраща опція з усього, що я чув. І також додати тут купу приємної функціональності, там екран, пульт керування, додаток компаньйон, все це теж дуже приємне залишає враження. Тож, посилання на дистриб'ютора в описі, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.